І вже сьогодні рано вранці у самий аеропорт виїхав загін кіборгів, який мав замінити кілька десятків захисників цього стратегічного об'єкта. Операція вдалася лише частково. Колону 93-ї бригади, як ніколи раніше, бойовики зустріли просто ураганним вогнем. Два бронетранспортери пошкоджені, один сепаратистам вдалося підпалити, але наші повернулися з бою, хоч на півпритомні, але без жодної подряпинки. Власне, подивіться, як це було. Туши, туши! Открывай! Реплекса похуй! Молодец, старик! Спасибо лавочке этой! Простили же, зарубить! Рацию, нормально! Вообще, три раза я там! Все, нормально! Ця понівечена бронемашина витримала щонайменше три постріли з гранатомета та десятки прямих попадань з крупнокаліберних кулеметів бронебійними кулями. Вони, бачите, пробивали броню, але на диво нікого всередині не зачепили. Отже, в аеропорт вдалося доправити нових кіборгів, але вивезти хлопців звідти на відпочинок, принаймні, сьогодні не вдалося. Захисники аеропорту кажуть, зважаючи на таку важку дорогу, вони вже готуються зустрічати Новий рік там, в аеропорту, зі свічками, ну і, звісно ж, салютом, який вони влаштують своїм суперникам. Алло. Дякую, Сашо, нам як